Вітаю вас, колеги. Зараз ми знаходимося на одному з ринків Одеси, тож давайте дізнаємось, які ціни зараз на продукти та які очікують нас восени, які, точніше, прогнози будуть. Тож, розпочнемо нашу перевірку з м'ясного корпусу. Всі ціни на місці, нічого не дорожало. Як місяць тому, як і були, так і зараз, так? Так, навіть два місяці тому назад було, так. А що у вас більше ось купують? На яку продукцію йде? Філе дуже багато беруть, бідро, крило літом йде добре. Ось крило, ціною 69 гривень, так, окорочок також 69 гривень. І олі 69. Так, філе 100 гривень, 109 гривень. Ці ціни, вони не змінюються? Чи будуть вони змінюватися зараз на осінь? Поки ні, поки не будуть, а потім побачимо, поки ні. А люди як купують за такими цінами, бо скаржаться? Взагалі, як ви вважаєте, це нормальна ціна? Ну, дороговато, звісно, на ці зарплати це дуже дорого. Ну, покупають, а що робити? Вибору ні, м'ясо ще дорожче. А скільки коштує ось свинина ви тут на ринку? 150, 140, 160, шея 180. Все ж таки більше купують куряче м'ясо? Так, більше всього курицю беруть, так. Свинину дуже мало беруть, тому що дорого. Говядину ще більше дорожче. Говядина дорожче, ніж свинина. Скільки? Говядина 180, а свинина 150-160. Дякую вам. Ми йдемо далі вже проводити наш рейд. Ось ми бачимо тут м'ясо, це, мабуть, свинина. Ось як ми бачимо ціни. Давайте подивимось. Тут також філе куряче 109 гривень. Зараз дізнаємось, які тут ціни на індюшатину. Скажіть, будь ласка, а яка ціна ось індюшатини? Ну, розкажіть по цінам, будь ласка. 160, бідро 140, ну, більше вже нічого нету. Ну. Це індичка? Так, да, індюшка. Голень, крило 75. Чи купують? Так, да. Лучше, ніж курицю даже. Не скаржиться на ціни, як ви вважаєте? Це, чи, не буде вони, чи не будуть вони дорожчати зараз? На даний момент нічого не можу сказати. Місяць тому такі ж ціни були? Так, точно такі ж, нічого не помінялося. А зараз давайте дізнаємось, які ціни на сезонні продукти, на овочі та фрукти. Ось з нами Галина, яка нам більше розкаже, що зараз купують та взагалі які ціни. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, що користується зараз спросом, популярністю? Зараз у нас сезон на овочі. Подешевели перчики, помидорчики, баклажанчики. Люди фарширують перці, баклажани, ікру роблять, салатики, помідори, огурчики. Несколько видів у нас. Ціни хороші. А яка середня така ціна? Ось помідори, баклажани? Помідори вже почались польові по 15 гривень. Є домашні 30-35, мікадочка 40-50. Такі ціни. Перчики є по 25 зелененькі, такі на фаршировочку, красненькі по 35-40-50. Морковка, бурячок, борщі варять, ну так. Яка ціна? По 15 гривень. А морковочка, бурячок. Фрукти, фрукти, які користуються зараз спросом, популярністю? Сезон на персик. Персик наш з Кілії. Є такий небольшой по 50, по 60, по 70. Тут різні сорти. Сливи, дуже багато видів. Є розова слива, є чорна. Є чорнослив, є венгерка, є маша, є жовтенька. Яка середня ціна? От 30 до 60. Найкрупніша, найкрасивіша красивенька. А ось ми бачимо, вже є такий гарний, красивий виноград. Яка ціна? Виногради у нас всі по 80 гривень. Всі місні, крім кишмиш беленький, йде імпортний. Остальні всі місні. А на ринку взагалі ось це приблизна ціна, але це як дорого зараз, чи вони вже дешевші? Виногради тільки почався сезон, вони дешевіють.
Персики сейчас идут массовые, скоро уже исчезнут эти сорта, начнутся уже другие, будут дорожать персики. А сейчас идут массовые. А ось такі улюблені, улюбленці цього сезону, арбузи, дині, кукуруза, яка ціна в них? Чи купують їх багато, розкуповують? Їх дуже багато, як ми бачимо в цьому році. Да. Зараз сезон на арбуз, арбуз з нашого поля, він йде по 8 гривень за кілограм. Динька по 20 гривень за кілограм, і кукурузка зараз вже її стало менше, ціна 8 гривень за штучку. Вони вже дешевшають? Арбузи, так. Да. Вони вже дешевіють. А якщо купувати там побільше, так ви даєте якусь скидочку таку? Звісно, звісно, даємо. І по 7, і по 6, і по 5. І бабушкам так даємо, щоб кушали наш арбуз вкусненький. А ось є лохина, малина також, вишня, ще є клубника. Вони ще, яка в них ціна? Вони дорожчують, дешевшують. Яка зараз ціна? Вишня зараз не сезон. Зараз вишню нам з холодильника везуть. Вона 70 за кілограм. Сезон вона була 50 за кілограм. Голубичка вже крупненька 200 за кілограм. Середненька 150 за кілограм. Малинка зараз йде 120 за кілограм. 60-70 за корзиночку продаємо. Ежевичка 100 за кілограм. Крыжовник уже исчезает, уже нету. Кизил начинается сезон, 100 за килограмм. Чи можно сказать, что они дешевше уже зараз під конец сезону? Або навпаки, их стає меньше, и они дорожче? Кизил начинается сезон, он дешевеет. То, что уже сезон заканчивается, то дорожает, конечно. Дякую вам, дякую. Ось, як ви бачите, не всі продукти здорожчали, деякі наприкінці сезону літнього вже дешевіють. Це помідори, баклажани, перець. Також хочу зазначити, що є такі продукти, які завжди мають високу ціну. Це персик, так, зараз він дорожчає все ж таки, бо його не так багато. Тож ми і далі продовжуємо слідкувати за цією темою, за цінами, і будемо ще знімати такі відео для наших користувачів.